Клімактоплан допомагає жити без клімаксу. Стосовно Криму, якраз з'являлися вчора нові повідомлення. Новий ракетний удар по Бельбеку, по аеродрому Бельбек, був зафіксований на північ від Севастополя. І це фактично був другий такий удар за одну добу, за 15 травня, по цьому військовому, воєнному фактично об'єкту, де росіяни базують свої різноманітні літаки, розташовують їх саме там. От такі кадри з'явилися вчора пізно ввечері із Бельбека. І це пожежа, яку було видно на великій дистанції, принаймні 2 осередки загоряння було помітно. І місцеві мешканці це попри тиск окупаційної влади зафіксували і виклали у мережу. Отже, зокрема, Кримський вітер, телеграм-канал такий, який відстежує події на півострові і має значну таку мережу інформаторів, скажімо так. Зокрема, і біля Бельбека Кримський вітер стверджує, пише, що ці ракети, які вчора прилетіли вже наприкінці доби, влучили по складу із пальним авіаційним паливом, зокрема, яким заправляли, зокрема, російські винищувачі, бомбардувальники, гелікоптери, що базувалися у Бельбеку. І все це призвело саме до такої великої масштабної пожежі. Росіяни вважають, що їх знову атакували ракетами «Атакамс» вдруге за добу. І пожежа, яка сталася, це наслідок якраз влучання бойових частин «Атакамсів». Нагадаю, що раніше впродовж дня росіяни публікували різноманітні фрагменти, уламки, суббоєприпаси таких ракет. І з тих фотографій можна зробити припущення, скажімо, про те, що було використано саме «Атакамси» із касетною бойовою частиною. Отже, такі от круглі елементи, суббоєприпаси – це характерна начинка, скажімо так, «Атакамсів», які покривають під час удару значні площі уражальними елементами. Оці, власне, круглі суббоєприпаси, вони теж розриваються, а з них вже вилітають металеві елементи, які прошивають собою усе наскрізь. І от бачимо, що багато таких суббоєприпасів попадало десь навколо Бельбека, навколо Севастополя. Можливо, це були ті ракети, які підбили росіяни, а може це були ті суббоєприпаси, які просто не вибухнули. Зрештою, ми розуміємо, що ракет було багато, і росіяни далеко не все зуміли збити. І вчора, і це вже нові навіть кадри, які вчора з'являлися впродовж дня, було дуже багато таких от свідчень, що от подібними ракетами і боєприпасами Севастополь масштабно було обстріляно. Отже, пишуть, також повідомляють про те, що відбувалося навколо Бельбека, і представники руху спротиву АТЕШ, які вчора писали про влучання у кілька військових об'єктів в Криму. І крім того, Z-канали, які так само коментують цю тему, зокрема той же Рибар, відомий такий телеграм-канал російський, близький до Міністерства оборони РФ, він стверджував, що кілька цілей над Севастополем і Сімферополем було збито вчора силами ППО, і за деякими даними, як писали росіяни, ці ракети летіли у бік Криму із Херсонської області. Ну, очевидно, це найближча ділянка, де можна було би розташувати пускові установки «Атакамсів» і якраз завдати удару по воєнних цілях на території Криму. Про вибухи вчора повідомляли мешканці Севастополя, Сімферополя, Джанкоя і Гвардійського. Якраз біля Сімферополя можемо припустити, що авіабаза в районі Гвардійського або військова база, яка там розташована, стала ціллю цього обстрілу. Окрім того, що по Бельбеку били, так само Гвардійське могло бути такою ціллю. Стосовно Джанкоя, то само собою зрозуміло, що там є декілька важливих цілей, там є і вузли логістики, і, скажімо так, склади, де росіяни розташовують свої боєприпаси на маршруті курсування, перекидання цих боєприпасів, пального і інших засобів ведення війни на південь України через Крим. І також там є теж литовище, є авіабаза біля Джанкоя, яку вже нещодавно успішно атакували українські повітряні сили, українські військові. І, зокрема, там теж було знищено і авіаційну техніку, і втрати у живій силі. Росіяни так само їх там зазнали, хоча офіційно і не визнавали. Отже, представник окупаційної влади у Севастополі Розважаєв вчора заявив про те, що вдалося
відбити цю атаку Збройних сил України. Він повідомив, що усе загалом в порядку, але зафіксовані пошкодження, не зафіксовані, заперечують, що немає пошкоджень цивільної інфраструктури і що загалом вдалося цю атаку відбити. Попереднє повідомлення Розважаєва полягало в тому, що по Севастополю там знайдено уламки ракет, які попадали над містом. Попри це, Розважаєв, звичайно, не визнавав ані успіх попередньої атаки по Бельбеку, ані вечірній обстріл, хоча коли з'явилися відео вже чіткі, які зафіксували удари по аеродрому, то видно, що там насправді дуже-дуже суттєві пошкодження. Ми бачили прильоти ракет, вибухи, масштабну пожежу ще от якраз під час попередньої атаки, під час, власне, нічної атаки по Бельбеку. Я нагадаю, що одна ракетна атака відбулася приблизно о 2-й ночі, а згодом через 40 хвилин знову ж таки прилетіли ракети по Бельбеку у ніч на 15 травня. Отже, ввечері вже наприкінці доби відбулася ще одна масштабна атака, обстріл Бельбека. От ми якраз на цих кадрах бачимо удари точні ракет по литовищу і пожежу, яка виникла після цього. Ну і за наслідками цієї нічної атаки, вчора також за даними руху АТЕШ та Кримського вітру, інших джерел, російські телеграм-канали про це писали, з'явилася інформація про те, що вдалося знищити або влучити у склад ракетно-артилерійського озброєння. Саме він так потужно вибухнув на тому відео, яке ми бачили, і загорівся. Ну і крім того, там зберігалися ракети для Су-27, Су-30 і Міг-31. Крім того, російські деякі телеграм-канали писали про знищення Міга-31 і суттєві ураження ще 3 літаків, які базувалися у Бельбеку. Йде мова про Су-27, а також про знищення системи протиповітряної оборони. Ракети «Атакамс» влучили по пускових установках С-300 та С-400. По одній установці нібито було знищено. Також знищили радар до цих пускових установок. Це не підтверджені усе дані, які фактично поки що даними об'єктивного контролю не вдалося зафіксувати, підтвердити. Для цього треба якісні супутникові знімки зробити цього литовища. Ну, будемо чекати на такі матеріали, на, власне, уже додаткове підтвердження таких уражень. Поки що це та інформація, яку поширювали і самі росіяни, і наш рух спротиву у Криму. Крім того, вчора писали і про 11 загиблих на Бельбеку російських окупантів, військовослужбовців. Отже, удари по Бельбеку точно були успішними. Питання тільки наскільки, якої шкоди вдалося завдати окупантам на цьому литовищі, на цьому аеродромі. І бачимо, що повторний удар так само росіяни відбити не змогли. Все це за одну добу. Ну, якщо були уражені системи ППО ще під час нічної атаки, то ясно, що ввечері відбитися від нового обстрілу у росіян шансів жодних не було. Ну і місцевих мешканців закликають, знову ж таки, мешканців Севастополя і прилеглих населених пунктів дуже обережно, акуратно поводитися із суббоєприпасами, які попадали навколо міста на значних площах, і от їх впродовж дня багато було знайдено. Ці суббоєприпаси можуть вибухати, тому от різноманітні телеграм-канали, які пов'язані там із російськими окупантами в Криму і з російською пропагандою, вони багато пишуть саме про ці уламки ракет і закликають мешканців дуже бути уважними і викликати відразу ж таки відповідні служби, якщо подібну знахідку натраплять, на подібну знахідку натраплять місцеві мешканці десь у районах Севастополя і прилеглих територіях.